Знайомство з Семом. Hello, familia. Даро. Даро, що робиш? Нічого, просто працюю і слухаю репчик. Як сумов'я пройшло? Сумов'ю? Це ми погляділи на ваше резюме, і воно нам вельми сподобалося. Усё цудо... Ну, добре пройшло. Угу. Це правда? Так, мене звуть Сем, і... часом нервуюся. Так, усё цудовно пройшло. Рада за тебе. О, У мене слухай, нет тут разу Чекулі телефоную. Я тобі перезвоню. Привіт, мам. Я до тебе зараз зайду. Ні, мам, не треба. Ну, вкусняшок тобі занесу, сина. Мам, ні. Не розмовляй так зі своєю мамою. Зрозумів? Окей, пробач. Сучонок. Люблю маму. Бывает, часом яна мяне раздражняе і злуе, але я люблю яе. Я не ведаю свайго бацьку, але ён быў цудоўным. Моя колішняя мне паўтарала, што моя сям'я шалёная, і яе гэта дастала. Супчик курыны. Дзякуй, мам. Але ведаеце, я гэта ніяк не мог зразумець. Просто мы любім адзін аднаго. Ой, ну что ты за срач у твоем покое, сына? Ну каждый день одно и то ж. Вельмі любім. Ну уже обрыдло, сына. It's me.